Щороку у березні українці належно вшановують українського генія, національного героя, поета і художника Тараса Григоровича Шевченка. На цей місяць припадають його чергові річниці народження і смерті. 2018 рік вже традиційно позначився шевченківськими читаннями у дитячій бібліотеці. Вічно живе Тарасове слово. Цю назву конкурсу читців красномовно величними актуальними і досі шевченковими пророчими віршованими рядками підтверджували читці різної вікової категорії. Розпочала літературну зустріч конкурс завідуюча районної бібліотеки для дітей Лариса Васильєва. У своїй промові вона зазначила, що на даній зустрічі присутні віддадуть шану великому Кобзареві і таким заходом відзначають 204-ту річницю від дня його народження. Присутні в залі слухали біографію Тараса Шевченка. Вона була насиченою, адже шлях від простого кріпака-селянина він невтомно прокладав, втамовуючи допитливість, пізнававши себе в нових ролях поета і художника. І до чого б не брався Тарас, все в нього виходило як слід – доповнили розповідь Лариси Васильєвої діти, демонструючи інсценівку, в якій розповідали про життя бідняка з творчою душею. Спраглий до знань Тарас набирався життєвої мудрості у мами, а вона своїм прикладом вчила добра. Не дивлячись на тяжке життя, Тарас намагався бачити прекрасне в усьому – і в людях, і в тому, що оточує, а також відтворював цю красу через малюнки, що не можна сказати про поезію, бо ж вона здебільшого закликала народ до рішучості. Про те, що народ не забуває України сина та його мудре слово, щораз красномовно наголошували читці-декламатори, представники чотирьох вікових груп. Школярів Ставищенських навчально-виховних комплексів номер 1 і номер 2 розділили відповідно до віку. Перша група – це учні перших-других класів. Другу групу представляли учні третіх і четвертих класів. Учні п'ятих-шостих класів мали приналежність до третьої групи. І школярі, що навчаються у сьомих і дев'ятих класах, відносилися до четвертої групи. Представивши загалу, журі перейшли до основного. Варто зазначити, що конкурсанти і своїм етнічним одягом, і Тарасовим словом робили акцент на тому, що вони пишаються з того, що українці. З уст конкурсантів по-різному звучали невмирущі шевченківські рядки, та всіх без перебільшення вразило читання творів Кобзаря. Чи вода в синє море, та не витікає, шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. Думка говорить, куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. У нашій мраді на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом. І печаль охватить душу, стане шаль, мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє. Чи ту на те Божа воля, чи так гарні дуя, росла в нами, виростала, сиротою покохалась, на морке холоб з нею, з пестеланою своїй, от зіроньки до зіроньки, сидять злі у зіроньки, сидять собі розмовляють, причисти дожидають, дождалися. Щирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопчикони, щоб мечі шаблі гострі, та збирались на весілля, на веселе погуляли, на крова залицяли,
У неділеньку тайранесенька, сутно труби вирован, похід у дорогу, славі компанійці, схід сонечка вийшов. За що мене, як рослає, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбились? За що мене тепер в палатах питають, за рівною називають? Очей не спускай свого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестра, цвіт королевий, звели свою голівеньку червоно-рожеву, а біла уникла личенько лілею. І заплакала лілею, росою, сльозою, заплакала й сказала, брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людина, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто й лихо заботіяв. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як полину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, по підтинню сиротами, а я тут загину. Там не де те щире серце і слово ласкаве, там не де те щиру правду, а може ще й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Були на хуторі пани, і пані, пані небагаті, і дочечка у них росла, уже чимала піднялась, і генерал її посватав, бо страх хороша я була, і генерал, бо страх багато. От і талант Господь писав, не богий хуток у плохому перебезному залі. Її маленьку очоли, там на війні повітали, і радшу зимотвали, і цього Київ повезли. Було на хуторі погано, мале, байстре, свиней пасло, та трусом звалось на Трудану, воно за панною зійшло. У Гонорарська є село, свиней запасти без талант. За балом балу генерал, за генеральшою чимала, орда панів і паничів, і генеральша у руки. Тихенько плакати підстала, вона пастила мене матом, зав'яна, марна у палатах, краса і молодость моя. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ж ти йдеш, не спитавши, на кого покину? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавні летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. У теплі грають вранці рано, співає плаче Ярославна. Як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, сизити цією чайкою вдовицею, та понад доном полечу. Рукав бобровий омочу, в ріці каялі і на цілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху, отру, глибокі й тяжкі рани. І квилить плаче Ярославна. Потивлі рано на валу, вітрило, вітря мій єдиний, легкий, крилатий господине. Нащо на дужому крилі, на вої любії мої, на князі ладу моя мила, ти ханові метаєш стріли. Немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі. А ти, прилютий, горе-горе, моє веселіє украв, степу на тирсі розібгав. Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаково візьмі-ко мені.
неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну слії люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком зазирає за край світу, чи нема країни, щоб загарбати з собою взяти домовину. А той ту заново обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку точить ніжна брата. А той тихий та тверезий, Богу боязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе час, та й запустить пазурів печінку, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щирий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія сидить собі, витріщивши очі, нехай, каже, так і треба, може так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочиш. Залоскочи, моє серденько, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились, та говорили, що колись одружимо її. Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве й додому. Веселе, як колись село, чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер старий. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над криницею верба надгнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, за гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать у собі у холодочку мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощі позамивались, і не дощем, і не слова голодесим косатом стирає. Нехай святими спочивають мої старі. Чи жива ота Оксаночка, питає брата тихо я? Яка? Ота маленька, кутірява, що з нами гралася колись. Чому ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка поход за москалями, та й пропала. Вернулась, правда, через год, та що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було вночі, сидить під тином у зозулі, та гукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапасилась, уноріла. А що за дівчина була? Так-так, що краля, і не бога. Та талану Господь не дав, а може й дав, та хтось украв, і одурив святого Бога. Про свою любов до українського слова, про те, що кобзареві нащадки гідно нестимуть Шевченкове слово в народ, учасники конкурсу невтомно розповідали близько 2 годин. А поки журі визначалося з переможцями, присутні мали змогу насолодитися інтерпретацією казки «Попелюшка». Неперевершена акторська гра і сюжетна лінія захоплюючої розповіді теж полонили присутніх.
А далі було нагородження, провела яке голова журі, завідуюча бібліотекою для дорослих Лариса Пацеля. Розпочали з першої вікової категорії, в якій третє місце посів Микола Василюк, друге місце за Максимом Крикуном. Першу сходинку виборола Богдана Ткаченко. У другій віковій категорії третій-четверті класи третє місце за Юлією Лагорчук. Друге місце посіла Руслана Карпенко. Перше місце виборов Назар Дорошенко. Третє місце у віковій категорії 5-6 класи посіла Софія Мусієнко. За Дариною Полотняк друге місце, а перемогла Юлія Ясінська. Щодо найстаршої вікової категорії, то виступи конкурсантів позначилися наступними результатами. Третє місце посів Єгор Кутовий, друга сходинка за Богданою Паланською і перше місце виборов Юрій Коломієць. Відбувся цей конкурс завдяки спонсорській підтримці депутата Київської обласної ради Леоніда Джужика та голови Ставищенської районної ради Віктора Малаша, які допомогли придбати солодкі подарунки, а їх отримали всі учасники заходу, а також медалі, які отримали конкурсанти за третє і друге місця. І статуетки переможцям. Були й грамоти відділу культури, молоді і спорту Ставищенської районної державної адміністрації. Шевченківські читання вже стали гарною нагодою звернутися до поезії Кобзаря. Таким чином не лише вшанувати, а й величати його за мудрі, нетлінні з часом слова. А конкурсанти та присутні змогли насолодитися віршованими рядками Шевченка і кожною миттю спілкування.